У неділю 14 квітня Хустщина відкрила футбольний сезон. Зокрема, на стадіоні Вишкова й панувало це справжнє спортивне свято. Сьогодні Вишкове свято, сьогодні відкриття футбольного сезону, сьогодні початок ігор. Непогано виступила наша команда у минулому чемпіонаті. Надіємося, що не гірші будуть результати і в цьому сезоні. Радує те, що команди у хорошій спортивній формі. Радує те, що сьогодні гарна погода. Таким чином, господарі ФК Вишково приймали у себе гостей ФК Хуст, і гравці відіграли першу гру нового сезону. Відтак перший тур обласного чемпіонату першої ліги східної зони стартував. А перед початком матчу традиційно відбулося урочисте його відкриття із позивними гімну та підняттям прапору. Без подарунків на відкритті також не обійшлося. Народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький вручили усім чотирьом футбольним командам Хущини сертифікати. Сьогодні радий взяти участь у своєрідному дербі між двома футбольними клубами з Хущини, які беруть участь у першості області. І дуже приємно, що в цьому році чотири футбольних клуби, які представляють Хущину, а це саме футбольний клуб Хуст, футбольний клуб Вишково, футбольний клуб Рокосово та футбольний клуб Іза, беруть участь у першості області. Я дуже радий з того, що футбол на Хущині надалі живе. З свого боку, всілякими можливими можливостями допомагаємо розвитку футболу на Хущині. Цього сьогодні ми вручили сертифікати на суму коштів для того, щоб підтримувати ці футбольні клуби. Я хочу подякувати президентам, директорам футбольних клубів, які знаходять можливості, ресурси для того, щоб футбол у нас існував. Щедрий подарунок дозволить придбати командам футбольну екіпіровку, необхідні аксесуари та інвентар. Така підтримка задля розвитку спорту і футболу, зокрема, зараз просто необхідна, переконаний народний депутат. У цьому році футбольний клуб «Хуст» переживав дуже складні часи, і фактично команда була на межі розформування, на межі закінчення своєї, скажімо так, футбольно-спортивного життя. Але ми бачимо, що знайшлись можливості, і добрі люди, які доклали зусилля, а саме міський голова Володимир Павлович Кащук, який безпосередньо брав участь у тому, що футбольний клуб зберіг своє існування. Такий зберіг клуб, який сьогодні, ми бачимо, вже відкрив цей футбольний матч саме в першості області. Власне, хуська команда у вже новому складі з новою назвою клубу отримала друге дихання. І це, по суті, її перший футбольний сезон. А для вишківських футболістів він став четвертим. Так, мала команда у нас, смесь, як кажеться, досвіда і молодежі. Нова повністю команда, нові у нас спонсори, нові перспективи, які хлопців якось підбадьорити, не лише фінансово, і морально. Ну, екіпіровані хлопці всі, важко щось сказати. На початку сезону це перша гра, будемо працювати. Це календарні зустрічі, значить, це 11 команд є в нашій зоні, які змагаються кожну неділю у два круга. Тобто буде по 10, 11 ігор, по 22 ігор буде за цілий сезон. Так, своєрідне дербі спостерігалося на полі, адже на ньому зустрілися команди з одного району. Загалом обидві команди зіграли без попереджень та вилучень. Хоч гра була запеклою, перший тайм не визначив переможця. Цікава гра, досить напружена, хочу сказати. Всі відчувають цю напругу, цю відповідальність. Да? І надіюся, другий тайм складеться трошки краще і в нашу користь. Другий тайм був куди цікавішим. На початку та у кінці другого тайму хустяни забили такі бажані голи у ворота вишківчан. Таким чином матч завершився з рахунком 2-0.